З нами на зв'язок виходить Вадим Денисенко, це радник чи помічник міністра внутрішніх справ. Пане Вадима, вітаю вас. Дякую за вашу постійну присутність у наших ефірах, тому що це дуже важливо отримувати оперативну інформацію від тих, хто нею насправді володіє. Що відбувається зараз в Україні? Що з оперативного важливого? Ну, найважливіше – це евакуація людей із Сум. В принципі, попри великі наші перестороги, попри те, що зранку було певне загострення і були навіть обстріли, в принципі, поки що ця евакуація проходить більш-менш нормально. Сподіваюся, до 19:30 буде, по київському часу буде йти ця евакуація. Сподіваюся, що нам вдасться вивезти максимальну кількість людей. Проте скільки вивеземо, вже будемо говорити після того, як завершиться евакуація. Пане Вадима, ці люди куди вивозяться? В Полтавську область були повідомлені, правильно? Так, в Полтавську область. В Полтавську область, так, все правильно ви кажете. Для них там локації підготовлено, куди їх розміщувати? Так, там все підготовлено, все їх чекають. Тобто, в принципі, я сподіваюся, що зараз все буде, ну, в принципі, дай Бог, все закінчиться, і я думаю, що скоро вже у всіх будуть картини про те, куди їх поселили, як поселили і так далі. Тобто, в принципі, тримаємо кулаки, щоб все завершилося спокійно і все завершилося нормально. Якщо говорити про Маріуполь, на жаль, не вдалося зробити евакуацію по одній простій причині. Росіяни знову почали обстріли, росіяни знову почали стріляти. І, на жаль, маємо ситуацію, коли Російська Федерація в черговий раз збрехала всьому світу. І я не стомлююсь повторювати, на жаль, в принципі, складається враження, що це вказівка, пряма вказівка Кремля, можливо, пряма вказівка Путіна, не допускати гуманітарних коридорів там, де люди знаходяться, по суті, в оперативному оточенні. Тому що Суми – це все ж таки, це було напівоточення міста, і у нас є зв'язок із Сумами. Якщо ми говоримо про Маріуполь, він, на жаль, знаходиться в оперативному оточенні. І така ж сама ситуація – це Буча, Гостомель, Димар, там, частково Макарів, тобто це все ці території, звідки фактично неможливо зараз евакуйовувати хворих, ну просто цивільних людей. Росіяни просто фізично забороняють це робити, просто не дають можливості це робити безпечно. Ну, очевидно, вони бояться, що наші війська просто знищать їх артилерію тоді, або якимись іншими засобами. Це фактично їхній щит, через те вони не дозволяють виїжджати мирному населенню. Тут подвійна історія. З однієї сторони, справді, фактично в кожному дворі, якщо ми говоримо про Київську область, де знаходяться російські війська, всі війська і вся техніка розміщається в дворах цивільних мешканців. Тобто, фактично, вони прикриваються нами, українцями, як живим щитом. Якщо ми говоримо про Маріуполь, очевидно, все ж таки, там є чітка вказівка про те, що місто не здається, значить ми повинні довести моральний стан людей до абсолютно найгіршого, для того, щоб, в принципі, потім люди самі почали проситися в евакуацію. Тобто це, очевидно, така логіка, така злочинна, підла логіка російського окупанта. Ну, тобто що вони хочуть довести, повністю деморалізувати населення для того, щоб їм відкрити кордони евакуаційні не в бік України, а в бік Росії, як вони це намагалися робити вже двічі. Виключно в бік Росії, виключно в бік Білорусі, якщо ми говоримо про Київську область. Тому що їхня задача дуже проста. Відкривати кордони, запускати людей на території Росії чи Білорусі для російського телебачення. Все це робиться виключно для двох речей. Перша – деморалізація. Друга – це картинка для російського споживача. Тобто, в принципі, ми всі є, зараз ми всі, насправді, є заложниками картинки для російського телебачення. І тепер зрозуміло, чому вони не хочуть повертати своїх загиблих в Україну. Ці понад вже 12 тисяч трупів, які в нас накопичилися, вибачте, будь ласка, по полям, по лісам. Чого вони не хочуть їх забирати? Ну, вони, в принципі, не хочуть їх забирати з двох причин. Але перша і найголовніша причина – це вони дуже бояться того, що це почнеться величезний розголос в Російській Федерації. Більше того, я от буквально там кілька хвилин тому читав інтерв'ю керівника організації солдатських матерів Російської Федерації, яка, в принципі, прямим текстом говорить про те, що ми не маємо можливості навіть збирати дані про відомості про те, хто помер,
А чому? Тому що згідно із російським законодавством, це збір даних про російську армію, а це карається до 10 років ув'язнення. Тобто, по суті, навіть узнавати про те, померла твоя дитина чи ні, це означає наражатися на статтю, яка передбачатиме 10 років ув'язнення. Ну, але наші кібервійська поширили дуже багато... Дозвольте, я повторюся, я це в багатьох ефірах говорю, але це дуже важливо для того, щоб ми всі зрозуміли. Це перша війна, насправді, в історії людства. Не в історії 20-го чи 21-го століття, це в історії людства. За всі там 6 тисяч років, скільки людство знає писемність. Коли одна із армій відмовляється забирати трупи своїх загиблих. Тобто ніколи в історії людства не було нічого подібного. Тобто це перший випадок взагалі за всі 6 тисяч років, коли людство має писемність і маємо згадки про будь-які війни. Ну, навіть тут Росія пробила дно, де здавалося вже дно досягнуто, але вона знайшла ще одну шпаринку, дірку і пробила величезну діромаху, скажімо так. Але ж наші кібервійська застосовували дуже багато заходів різних, не тільки кібервійська, а прості громадяни долучалися для поширення інформації в Росію про кількість загиблих і спілкування тих самих солдатів-полонених із своїми батьками, які кажуть: «Мама, забери мене, здесь кошмар, кошмарический, тут повно трупів». Невже цього теж замало? Треба ще більше їм розповісти, треба їм ще більше показати. Ну, дивіться, в принципі, перше, що ми повинні розуміти, що ми повинні всі знати. Фонд Навального зробив соціологічне дослідження в місті Москва. Тобто це не Росія, а саме Москва. І от вся наша робота, робота всіх українців, які дзвонили до росіян, які присилали це відео, які давали посилання на телеграм-канал іще своїх. Зараз в Москві 70% москвичів говорять про те, що ми вважаємо, що потрібно якомога швидше закінчити війну. Більше 50% москвичів говорять про те, що агресором є Росія. Тобто, в принципі, вся наша робота, вона не є марною. Вся наша робота деморалізує російське суспільство. І що для нас дуже важливо зараз? Тобто, ми виходимо з того, що вірогідність революції в Росії все одно неймовірно низька. Скільки б не послали з трупів, ймовірність революції достатньо низька. Так, там, тут же мова не про бажання зробити революцію в Росії. Нехай вони самі собі там мастять голову. Питання в тому, як ні, суспільство на це реагує емоційно. Наприклад, чоловіки відмовлятимуться виконувати злочинні накази, на увазі військових. Це наша ключова задача. Наша ключова задача – це деморалізація російського суспільства і зробити все від себе залежне для того, щоб Путін не зміг оголосити нову мобілізацію в Російській Федерації, розуміючи, що це призведе до соціальних бунтів. Ну, ваш колега Антон Геращенко сказав, що у нього є інформація про те, що льотчики військової авіації російської вже відмовляються виконувати накази для того, щоб скидати бомби, бомбардувати мирні населені пункти. І що нібито, ми цю інформацію не можемо перепровірити, але нібито вже садять курсантів за штурвал літаків і наказують їм це робити. Ну, в принципі, я думаю, що такі поодинокі випадки, безумовно, вже є. Але нам потрібно робити їх масово. Оце наша ключова задача. Деморалізація армії, деморалізація російського народу по небажанню воювати проти України – це наша ключова інформаційна задача. Тому я закликаю всіх, дзвоніть до своїх знайомих і родичів. Продовжуйте це робити. Вони вже про це говорять на кухнях. Вони можуть вам говорити, що вони вам не вірять, але вони вже про це говорять на кухнях. А іще прийде. Тобто, я говорив це там 7 днів тому, що нам потрібно 7 днів для того, щоб про це почали говорити на кухнях. Вони вже про це почали говорити. Вони вже почали сумніватися. Протягом наступних кількох днів у них піде злам в головах. Вони почнуть розуміти, що це їм взагалі не потрібно. І ще це другий Афганістан. Плюс економічна ситуація, коли рубль сьогодні вже приблизно 160-170, залежно від обмінного пункту, а був 70 іще тиждень тому, в принципі, вона буде доганяти і ще раз доганяти. Тобто маленький штришок, який, здавалось би, стосується тільки там 3-5% населення країни, сьогодні закрилася на одному із центральних російських телеканалів програма «Модний приговор».
Це, але це одна з самих рейтингових програм. Чому закрилося? Тому що ведучий сказав, закрилися всі магазини, яких ми могли б показувати модні речі. Тобто це маленький штришок, здавалось би, там для якогось там невеликого проміжка населення. Але таких штришків, ця тактика дрібних порізів, вона обов'язково доведе до того, що іще тиждень-два, і вони будуть максимально говорити, що не треба нам цієї війни. І тут кожен із нас може дослужитись до цієї справи, і кожен із нас має можливість зіграти, покласти от цю от метелика, який буде ламати хребет верблюда. Ваш заклик абсолютно правильний, абсолютно слушний. І він повинен стосуватися, здається, не тільки однієї Росії, а ще й Білорусі. Не треба забувати про них. Там теж стоїть армія, яка готова піти в бік України. І білорусам так само треба нагадувати, що чекайте хвилиночку, вас може чекати те саме, що й росіян. Абсолютно з вами погоджуюсь, це абсолютно правда. І зараз, якщо у вас, просто у нас значно менше людей мають родичів в Білорусі, тобто ми не матимемо тут такого великого ефекту. Але якщо у вас є можливість дзвонити до знайомих і родичів Білорусі, не лінуйтесь теж це робити. Білорусь і Росія – це два наших головних напрямки, з ким треба розмовляти, кому треба доносити правдиву інформацію про війну в Україні. Вадиме, дуже дякую вам за цю розмову. Спасибі, з нами був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ.